Вот наша дорога. Вот видите, это так уже больше 30 лет. Люди ходять, падають, б'ються об цю дорогу. Віктор 40 років мешкав у будинку на Титова. Скільки себе пам'ятає, дорогу у дворі ремонтували лише раз, 30 років тому, говорить чоловік. Практично ні разу не було. Хоча б заасфальтував кусочок, там, хоча б яму ще ремонт зробили. Скоро допомога не хоче їхати по тим дорогам, ніхто. Б'ють машини, матеряться. А тут, коли вода, так взагалі не можна пройти туди. От. Машини ставлять, а тут вода. Ну, йдеш по лужам і все. Для Али прогулянка з дитиною – випробовування. Біля будинку син не гуляє. Через ями маленький Владик неодноразово збивав коліна та лікті, говорить жінка. Щодня ми проїжджаємо по цій стрічній дорозі, дитина просто підстрибує в колясці. Ну, це неможливо, особливо, коли дитина засинає, ми проїжджаємо і він прокидається, тому що оці ями. Ну і так, якщо ми йдемо без коляски, дитина може впасти і падали неодноразово, тому я його або несу на руках, або просто він біжить, і я з ним слідом за руки його тримаю, щоб він не впав. Всі ями на пам'ять знають власники автівок. Об'їхати неможливо, тому доводиться знущатись над автомобілем, говорить Іван. Все время машини ламаються, дуже великий, плохий участок дороги, дуже трудно тут проїжджати. Нет можливості другою дорогою, да, тільки через цю дорогу, і, ну, приходиться ламати машину. Ігра така, попадеш в яму, не попадеш. Страждають і маленькі водії. Після опадів до будинку не потрапити, говорять мешканці. Тому власноруч виклали доріжку. Після випадання дощу тут з'являється велика лужа. Тому ми з жильцями дому облаштували собі такий вихід, тому що інакше у під'їзд попасти, як по цим камінцям, неможливо. Ми виходимо сюди, тут нам остили. І ось таким чином, ми заходимо у свій дім. Про відсутність покриття знають не лише місцеві. Водіям швидких та таксистам добре відомо про дорогу виживання. Швидкі не під'їжджають до будинку, вони залишаються на дорозі, де є покриття. Такси, коли маленькі діти або визивають, відмовляються також їхати. Ми, говорить, не поїдемо, бо там дорога така. Про проблемну дорогу у міськраді знають, але ремонтувати поки не планують. Зараз намагаються виконати роботи минулих років. На сьогоднішній день у нас є сформований перелік доріг, який формувався ще в минулих роках, який ми завершуємо. І вже на початку 2024 року, коли буде нам зрозуміло, як переживуть основні магістралі міста весняно-зимовий сезон, яке буде обсяг фінансування, буде розглядатися новий перелік. Антоніна Чайко та Олег Родіонов. Open News, телеканал відкритий.